Давай, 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 друзья! Никакой бутафории! Зараз ми знімаємо тізер за підтримки УКФ до проєкту «Історія незалежності України». Науково-популярний освітній проєкт, який має доповісти про історію України дуже простому, легкому форматі. Це буде телевізійний дійсно формат, 8 серій, великий та цікавий, я сподіваюся. У нас вже був знімальний день у суботу, ми відзняли УНР та відзняли епізод, присвячений АТО. Зараз у нас зйомка епізоду «Розгром Батуріна» при Мазепі петровськими військами, військами Петра І. Сьогодні також ми знімаємо ще епізод, присвячений УПА. До речі, в кадрі будуть Остап Ступка, Віктор Сарайкін. 3-2-1-2. В даний момент ми знімаємо падіння Батурина. Це взяття Батурина військами Меншикова. На той час ще це Московське царство, тому що в Російській імперії вони були перейменовані в 1721 році, пізніше. А якщо говорити загалом про проєкт, ми починаємо зі Скіфії, період царя Атея. Це такий найзнаковіший скіфський цар. І закінчуємо війною на Донбасі. Тому найзнаковіші епохи. І, власне, цей проєкт розкриє ці всі питання. Ми зрозуміємо, чому було повстання Хмельницького, ми зрозуміємо, чому впав Батурин, ми зрозуміємо, чому ми не втримали державність в 1918 році за часів правління Скоропадського і Петлюри. На ці всі питання ви отримаєте відповідь саме, власне, в цьому серіалі. Плюс це видовищно, це рольово і це дуже класно. Це історія України, причому України всієї. Не Києва, як у нас в школі, Київ. Да? А тим часом на Галичині хтось там десь побіг. Да? А от Київ, Київ, Київ. У нас історія і степової частини, і Галичини, і Закарпаття, і Буковини, і от саме в Слобожанщині, і саме в цій, от, скажімо так, єдності історії України постає абсолютно інша картина. Ви не повірите. Починаєш розглядати. Дуже хочеться, щоб наші діти вже не займалися спростуванням імперських історій. Щоб вони знали історію України, а спростуванням хай займаємось ми. Ми готові, значить, на це покласти душу, закрити питання і сказати, все, нічого не спростовуємо. Наша історія конструктивна, наша історія україноцентрична, наша історія переможна. Українці – нація переможців. Будь-яка інша нація, ми можемо їх назвати десятки, якщо не сотні, які загинули в кращих умовах. А ми в гірших вижили. От це головна ідея і головна думка, з якою ми працюємо. Так, настроюєшся на рівні підсвідомості, бо дещо знаєш, дещо про період певний, в якому будеш задіяний, дещо треба підчитати. Ну, звичайно, це спонукає до того, щоб зануритися трохи глибше в історію. Дякую.